Усім привіт! Мене звати Павло, ви на каналі InUA. Сьогодні ми з вами подивимося, хто маніпулює українцями з блакитних екранів телебачення. Поїхали! Отож, Рінат Ахметов володіє телеканалом «Футбол 1, 2, 3, Україна, Україна 24». НЛО і також Індіго. Ігор Коломойський. 1 плюс 1. 2 плюс 2. Уніан. Теп. Бігуді. Плюс плюс. Віктор Пінчук. Новий канал. ICTV. СТБ. М1, а також М2. Петро Порошенко. 5-й канал і прямий канал. Константин Живаго. Канал Експресо, Льовочкін і Фірташ, телеканал Інтер, Інтер Плюс, НТН, К2, К1, канал Мега, Ентер, Зум, а також Піксель. Отже, Віктор Медведчук, 112, ZIK, News One, Євгеній Мураєв, телеканал наш. І Андрій Садовий, 24-й телеканал. Отже, усі вище перечислені власники так чи інакше задіяні в політиці нашої країни. Як вважаєте, українські телеканали заангажовані? Отже, відповідь пишіть в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь. Усім па-па.